10 вересня. Мій дієтичний, що це таке вже? Обід чи вечір? Обідо-вечеря і Оліна. Смачна вечеря. Тут буде сільодка, після якої мені недобре стало. Це не після неї мені недобре стало, просто вона була дуже жирна для мене. Ми сідаємо їсти, нам смачно. 11 серпня. 2 серпня, 11 вересня. Прийшла зайняти чергу. Встала в 5:30. І була перша, прийшла, щоб І що в лікарні мені сказали, що дадуть мені лікарняне і дадуть направлення до тих врачів, яких я хочу, все. В общем, дали мені те, що я хотіла. До речі, я там у своєму розмовному відео сказала, що в мене бактерії в желудку, вони не в желудку, а в мочі. Ми зібралися, далося це рішення нам нелегко, вірніше мені. Бо треба їхати, їхати треба десь плюс-мінус 3 години. Це треба сидіти, сидіти тяжко. Як хто не знає, що посвідчення водія тільки є у мене. І в нашій сім'ї керую поки що тільки я, можливо, колись це зміниться. Поки що мій чоловік іти вчитися на водійське посвідчення не хоче. От такі от справи. Тому будемо їхати. Їдемо, до речі, ми ж не знали, сьогодні, як оказалося, в цьому ПД-документі у Гданську сьогодні не роблять посвідчення водія. І якщо сьогодні навіть він відкритий, то тільки займаються паспортами, видачею і подачами анкет і іншими якимись справами. Ось. А документами? На рахунок посвідчення водія вони займаються з вівторка по суботу. Навіть якби ми поїхали вчора, то сьогодні ми хіба що поїхали б тільки на море. Ось такі ось справи. Тому всі справи, які не робляться, робляться добре. Справи, які робляться всі тільки до лучшого, тому їдемо зараз. Буду готувати, як приїду, обід або вечерю вже. Так, що поїхали, їдемо зразу, заїдемо швиденько в Бідронку. На вулиці жара 25 градусів. В принципі, загорати на морі ще можна. Фу, жарюка. Ось, так що їдемо в магазин положити гроші і видвигаємося в сторону Гданська. Знову, де будуть чекати нас приключення із документами. Ну що, ми добралися. Одягну поки що кулі, не може тапки. Ми добралися. До речі, минулого разу я ж не робила вам обзор квартири, там, де у мене брат живе. Зараз покажу. Ми з'їздили на невеличкі закупи. Зараз я буду їсти готувати. Брат приїде через 1.5 години. Невеличкий обзор. Так, ось вхідна дверь. Заходиш. Це основна кімната. Там зачинено, бо там вулиця. Ось, тут гарненько так все. Поскладено. Чекав Сеня гостей. А може Сара повбирала. Сара – це сусідка, з якою вони дуже добре дружать. Так, тут такі умови.
трішки, ну, душ як душ. Що там показувати? Кімната. Кімната така. І, вибачте, що чому, буду трішки по розмір. І тут така кухня. Холодильник. Така кухня. Зараз буду розбирати трішки закупи і готувати, і їсти. Такий маленький обзорчик, щоб ви розуміли. Зараз буду робити суп з фрикадельками, з курячими, собі легенький теж. Хочу зробити на вечір пюрешку із чухтєльками. Ось, і хочу зробити брату завтра на роботу картопельку запечену із курицею, бо купили ну, два стигна куриці. То. Ну, в общем, маю по факту півтори години. Так, до речі, хотіла сказати, що минулого разу ми забули для Максима дати джем, який я робила, і огірки. Джем ми ще не куштували, але огірки просто пушка. Класно. Дуже смачні. У мене тут процес. Курочка вже розбираю на супчик. Картопелька нам зараз. Тут у мене фарш хлопцям на тюфтельки. Собі я окремо зроблю з курячого фаршу. І тут у мене запікається для брата. Завтра на роботу картопелька з курочкою. Ось такі у мене тут хазяйські справи. До речі, все поначищати, чоловік мені допоміг. А зараз, як оказалося, у Сені аля Максима немає яєчок. Ми, до речі, не запиталися у нього. Немає яєчок, і ось, до речі, Коля сходить по них. Дякую велике. Іди по цьому, ти мій любимий чоловік. От ти курив? Говнюк, да? Ще курив. По цьому, тільки швидко. Цигарки свої. Дивіться, який. Перш чим з нами вітатись, він з баді вітається, да? Він навіть не гавкнув. Дивіться, який роботяга йде. Я піку. Як там дорога? Здрасте. Ось така. Давай, то ти ж колючий, блін. Бадьо, давай тапка. Ой, радий, радий який. Давай їсти, бо ми вже їсти хочемо. Ти так, а чого не їли? Тебе ждали. Щоб поїсти. Баді, давай, давай тапочка. От так тапочка. Давай. Коротше, за приїзд. За приїзд, за від'їзд. А ти нічого не п'єш? Ні, я ж сяніть на суху до вияснення ситуації. Тут забавка для дітей. Але топчеться годи. Диви. А курдуплем тим верте. І що, тяжко вже? Курдупель той тільки й ходить з ушима. А ні, а ти чого сюди прийшов? Приїхали ще на море. Що, спасибо цьому дому, да? За. Ну, старої мого, старого паспорта українського. А тепер у мене ID-карта. Дивіться, який він. Клас, да? Якщо що, тут ляжемо, дивіться.
Просто так.